Будь-яку хворобу краще попередити, аніж її лікувати. Пані Крістіна – одна з тих матусь, які це добре розуміють. Тому до щеплень ставиться позитивно. Єдина вимога – вакцина має бути європейського виробництва. У мене дитина вакцинована, я до цього ставлюсь позитивно. Але вакцинуємо більшість в Ужгороді. Там є більше вакцини, яку я купляю. Але ми користуємося вакциною, тобі ж чи Infanrix, чи французькою більше фірми, не індійськими. Якщо одні батьки до щеплень ставляться як до обов'язкової процедури, то деякі навіть і чути не хочуть про вакцинацію. Думаю, що варто їх вакцинувати, а то є на даний час тільки всяких багато є всяких хвороб, то я думаю, що ліпше вакцинувати, чим потім думати, де я була скоріше раніше. Ми не робимо вакцинації взагалі. А чому? У нас дитина хвора. І не може робити. За словами лікарів, вакцинація – найкращий спосіб вберегти свою дитину від хвороби зі списку тих, що внесені до календаря щеплень. Набагато дешевше, набагато краще запобігти захворюванню, ніж потім лікувати, а тим більше лікувати можливі ускладнення або навіть смерть. Кір – хвороба, від якої можна оберегтися, якщо вчасно вакцинуватись. Однак за останній рік вона вже встигла забрати в Україні не одне життя. Причини називали різні – як недостатня кількість вакцин в лікарнях, так і небажання самих батьків робити дитині щеплення. За словами заступника головного лікаря Закарпатської ОДЛ, зараз область вакцинами забезпечена на 100%, а тому закликає батьків з щепленнями не зволікати. Коли хороший імунітет колективний, коли всі діти вакциновані там 90-95%, тоді хвороба не зустрічається в суспільстві і люди розхолоджуються, люди забувають про ту хворобу. А так чи інакше, через відсутність вакцинації, вона заходить у певне коло і починають вже хворіти і передавати, і заражати один одного. На сьогодні в Україні є вакцини від 10 інфекційних захворювань, передбачених календарем щеплень. Деякі хвороби вакцинуються вже в перший день життя, як, наприклад, вірусний гепатит, або проти туберкульозу на третій день життя. Деякі хвороби трошки пізніше, але в будь-якому випадку є поняття вакцинації і поняття ревакцинації, коли повторно потім для підтримки імунітету вводиться вакцина. І це убезпечує дитину або на все життя від хвороби, або на певний інтервал, що і обумовлює ревакцинація. За словами лікарів, щеплення – єдиний уберіг від небезпечних хвороб. Тож радять не нехтувати правом своїх дітей на здорове життя.